Людина хороша. Красива ікона. А це чудотворця Миколая, вона відновлюється. Угу. Коли повернута вона була в храм, поставлена сюди, то було темне. Чуть так, хіба було видно лику, а це все, цього взагалі не було видно нічого, рис. Угу. А де вона відновлюється? Покажіть, будь ласка. Сама ось це все відновлюється. Ризи особливо угу. Тут. Я бачу, що якесь воно дуже свіже. Сама відновлюється. Це таке чудо. Угу. Вона була чорна чи? Дуже красива. Зовсім чорна була. Показує нам чудеса явно. Тут і фрески гарні. А ви їх не знімали зайві шари бруду? Чи це була якась реставрація? На початку 90-х років тут була реставрація. Знімали теж. Угу. Я не знаю, правда, наскільки це все, бо я тоді ще не був. Бо я тільки прийшов сюди в 2001 році. Ну, в 98-му я служив тоді, а потім в 2001-му я прийшов сюди. Але тут ставили віса і все було, шари знімали, все там, що відновили, що трошки виписували. Да.